Зрозумілі, на річці Тясмин рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України у Черкаській області відпрацювали дії щодо реагування на надзвичайні ситуації та запобігання загибелі і травмуванню людей на водоймищах у холодну пору року. За тактичним задумом, в результаті необережного поводження на замерзлій водоймі рибалка пішов під лід та почав тонути, до того ж не вміючи плавати. Постраждалий намагався самостійно вибратись, крига біля нього ламалась. Рятувальна операція проходила у чіткій відповідності до встановленого алгоритму дій. Прибувши на місце подій, рятувальники спільно з комунальною водолазною рятувальною службою Черкаської обласної ради працювали одразу у декількох напрямках. За допомогою спеціального обладнання, надувних рятувальних саней, пристрою соломинка, мотузки та дерев'яного трапу із крижаної води витягли постраждалого. На березі передали до рук бригади медиків. Такі тренування дають змогу рятувальникам, використовуючи спеціальне обладнання, довести свої дії до автоматизму. До того ж, працівники ДСНС звертаються до всіх громадян із закликом бути обережними, не ризикувати своїм життям, не виходити на тонкий лід та не пускати на нього дітей без супроводу дорослих. При будь-яких надзвичайних ситуаціях телефонувати за номерами 101 або 112.